Хваленый Иисус Христос. На увоход спел номер 337. звичайного піри. Наступна неділя це буде урочистость Пана Єзуса Володарасу Світу, вже опошні неділя. І тому ось ці опошні дні у літургії слова, у літургії костьола наповнені певними такими образами, думками кінця світу. Думаю, це так само добре кладеться на той час, в який ми молимося, особливий спосіб за наших близьких померлих. І, напевно, розважаємо так само
życie i śmierci, a w wieczności, bo kiedy molimy się, znaczy, że wierę mu, to jest to, człowiek nie pomiera, ten żyje wieczny. I to jest prawda na nowo, my сегодня chcemy przeżyć, odkryć i pochodzić, to co говорить chrześcijaństwo, co говорить Chrystus na końcu tej tajemnicy. I powodno udzielniczyć w tych tajemnicach. Na początku tej Eucharystii, która prosimy dobrego Boga za wszystkie nasze grzechy i prawidła. Споведаю się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. I Chrystusa nad nami Bóg Wszechmogutny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuйся над нами. Chwała na wyżyniach Bogu, a na землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володарю небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прийми моління наше. Які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Святу Świętojuшу, відправляю інтенцію, як подяка Пану Богу за всі отримані ласки від Ірини, Володимира, раз 33 роки сумісного життя. І так само з найбільшою просьбою, Божим благословенням всіх потребних ласках, супольних, в народі, до святості,
для ўсёй іхняй сям'і. Молимся. Пане наш Боже, учини, как мы с радостью Тебе служили, бо только самоотданным служенні Тебе, Створителю всего доброго, мы можем знести тривалое и полное счастье. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог про все веки вечні. Читание книги пророка Даниэля. Повстание в той час Михаил, князь великий, який стоїть для оборони сынов народа твоего. І надійде тяжкий час, якого не було з того моменту, коли почали існувати народи аж до цієї пори. І в той час збавиться народ кожний, кого знайдуть записаному в книзі. І многие з тих, хто спить у пилі земних, обудяться, одних до вічного життя, другие на вечную ганьбу. И тые, кто мудрый, будут взять, як святило небосхилу, а тые, кто научит новой справедливости, як зорки на вечную вечность. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. шмат разоў прыносіць адны і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Jesús Христос, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягоныя будуць пакладзены, як падножа ног ягоных. Бо ён адной ахвярай назаўсёды зрадзіў дасканалымі тых, каго асвячаюць. А дзе ёсць прабачэнне грахоў, там ужо няма ахвяры за іх. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу.
сказаў сваім вучням: у тыя дні пасля таго уціску зацьміцца сонца і месяц не дасць святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя паціснуцца. Тады убачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці на воблаках з вялікай сілай і ў славе. І он пашле тады анёлаў сваіх і збярэ выбраных сваіх ад 4 вятроў ад краю зямлі да краю неба. Вучыцеся па прыкладзе смакоўніцы. Калі галінка яе становіцца ўжо мяккай і распускаецца лісце, ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што адбываецца, гэта ведаеце, што блізка ён пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не міне пакаленне гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта. Неба і зямля прамінуць, а словы масці, катаклізмы прыродныя, або таксама хваробы, пандэмія, цяпер нам якби зразумелая ў гэтых часах, дзе паказваецца і знішчэнне чалавецтва, і напэўна гэта ўсё ўплывае таксама на пэўна такое людское адчуванне, людское такое бачанне адносна сапраўды канца свету. І думаю, што шмат людзей, якія затрымоўваюцца гэтымі думкамі адносна пэўных катаклізмаў, сёння так модна з'яўляецца гэта справа пацяплення агульнага, і што гэта прывядзе да катастрофы. І з гэтага можна вынікаць розныя далейшыя якісь там снуць думкі, разважанні наконт канца свету, ці як гэта мае закончыцца, альбо і зноў жа справа хваробы, пэўных пандэмій. Тое, што прыводзіць у адчуванні таксама пэўна страху і неўпэўненасці. Калі да гэтай усёй такой пэўнай правды чалавек можа падыходзіць у розны спосаб. Ёсць, напэўна, тыя, якія паддаюцца гэта адчуванню, што ўсё прапала, і таму што і перакананы, што калі будзе гэта наступіць, то будзе канец чалавецтва, ўсё будзе знішчана. Ну, хіба што, можа, хтосьці там паасобныя адзінкі будуць уратаваныя. Напэўна, ёсць тыя, якія ўпэўнены ў геніі чалавечага розуму, што мы зусім справімся і выдумаемся такія тэхналогіі, якія нас абароняць ад усіх небяспекаў, што знойдзе, напэўна, чи вакцыну, чи яшчэ лекарства, чи яшчэ штосьці, што нас папросту абароніць, і будзем шчаслівенька далей жыць. Ну, альбо таксама у гэтым духу паўстаюць розныя, таксама мышленне такое сектанцкае, можна сказаць. Кожная секта, якая абвяшчае катаклізмы і канец усяго, так напраўды дае вельмі лёгкае, скажем, выйсце з гэтай сітуацыі, далучыся да нас, і ты будзеш жыць. Все будзе знішчана, напэўна, ты будзеш уратаваны. Яны, глядзячы на гэта ўсе пэўныя меркаванні, бачым, што яны самі па сабе не даюць пэўных да канца адказаў. Адныя вядуць да пачуцця смутку, прыгнечанасці, дэпрэсіі, так як ўсё проста будзе знішчана. Іншыя, хоць такія аптымістычныя, у тым сэнсе, што чалавек дасць разу зусім, бо ён такі здольны, такі разумны, то самі бачым, што так напраўды жыццё паказвае, што хociaż my сапраўды вельмі шмат можам. Аднак нават такія катаклізмы, якісь прыродныя, якія выходзяць, чалавек безрадны застаецца перад стыхіяй, нават прыроды. Ну, пра якісь сектанцкі погляд зусім можна не разважаць. Пытанне, чи ёсць якась хрысціянская візія в гэтым свеце? Чи можемо ми знайсці адказ, а што на гэта вучэнне Касцёла? Які спосаб мы да гэтага падходзім і якія адказы мы маем сабе знайсці ў гэтай сітуацыі, бо зразумела, што гэтую тэму нельга будзе прайсці вось так, зусім не затрымоўваючыся. Яна будзе вяртацца ў розных момантах нашага жыцця, а тым больш, калі мы будзем дасведчаць таксама якусь цяжкасці ў выпрабаванню чи хвароб. Яны бачанне, разгляданне гэтай праблематыкі чи гэтай тэмы, несення апокаліптычнага бачання свету
my powinny rozpocząć z baczenia jedynki, człowieka. Bo tak naprawdę prowadzicie pewne paraleli, no możemy znaleźć dla siebie każdy. Człowiek, jaki jak Boże stworzenie, wiedzą, że my nie żyjemy wiecznie. Każdy z nas ma obmierzowany jakiś czas. Ten czas, jaki nam tu dany, z pełnej misji i zadania, pierwszą czarą pobudowanie właśnie takiej bliskości odnośnie z Panem Bogiem, tyle życia wieczne razem. I dalej wiedzą, że после такого życia, сколько там призначений, відведено фігура, так сказати, наступить той момент, вельми такий болючий і трагічний, направду, в житті кожного чоловіка, момент, коли наступить розділення або знищення ось тої глибокої єдності, человека саму себе, а ненавидно тела и души, где отбудется уже это разделение, и так направду это той момент вельми такие тяжкие складания, и момент и боится человек, и переживая, бо та неупевненість і спосіб, який у нас буде, так само часами вельми болюче, розумієте, бо ж помирання наш вельми різне кожне. Далі, як відаємо, відбудеться лише суд, або і присуд, або на вічне щастя у небі, сам з Богом, пребування, може бути ще ось етап і частка очищення, або так само вічне покарання. В этом усім ми бачимо, що вся правда Слова Божого, яке ще ми чуємо, не промінає, яке не зміняється, ще не першого читання, тлумачить нам і говорить, що многие з тих, хто спить, хто помирає з пилу земним повстання, а будеться не до життя вічного, другі на вічної гарантії. І ті, хто мудрі, будуть взяті, як світу чи небосхилу, а ті, хто навчить многих справедливості, як зорки, на вічну вічність. Але що Слово Боже говорить о тим, що смерть – це не кончаткова мета чоловіка. Ми покликані до повноти щастя, до умоскрошення і життя у одновленому тілі. Що так направду наша душа, і це одновлене тіло знову поєднається, це буде у Богу, у Єсусі Христі. Ми будемо одни, единство, и это будет полнота счастья. И тому разумеем, что это закончание смерти, это только этап, это только способ певного перехода. И глядячи на одинку, на человека, мы можем сделать певную так само параллель, провести относно усього сусвіту. Бо і так само сусвіт, він не вічний, бо він не являється Богом сам по собі. Сусвіт так само має певну обмежованість, в сенсі і існування. Бо сьогодні з уст Христа ми чуємо це слово, що земля і небо промінні. І вони це помінальне, це не вічне. Однак, так як і у випадку з чоловіка, сусвіт має перемінитися, бо каже, настане нова земля, і нове небо. Что это все обновится у Бога. Не ведом, який способ это будет, в сенсі, що у яким форматі це буде відбуватися. Сьогодні ми не можемо це сказати. Але і Бог показує, що це все не повинно наповняти чоловіка ось таким жудасним страхом. Тому що це все не кончиться, но переміняється, і все у Бога має своє існування. Коли Єсус ще не розповідає про все те, що має статися, що засвітиться сонце і місяць, не дасть світла свого, і зорки будуть падати з неба, і сили небесні покиснуться, то звертає нашу увагу на тим, що тоді ми убачимо Пана, убачимо Христа. І воно другое привісті, ви ж пародія, але в тому сенсі, що можемо знайти ще інше таке вимірення, що у часи випробування, у часи тяжкі часи неупевненості і так далі. Бог завжди побач чоловіком, Бог завжди побач з нами. І наоборот, в ці моменти більш яскраво навіть створюють умови для того, як відчути і познати, відкрити присутність Бога. Бо вельми часто, менавіта ось таке, скажімо, ситое життя, розумієте, таким, де все покладано, де у мене немає ніяких проблему. Я живу просто у свою такую радость и задовольнение. Человек
губляє перед очима Пана Бога, бо здається, що все те, що я маю, що я переживаю, це заслуга моя. Це тільки я ось такий. І тому вельми часто, наоборот, ось ці часи випробування, вони створюють умови, як зрозуміти, що життя чоловіка має свій початок від Бога, їм кончиться. І без Бога, так naprawdę, наша правдивість, щастя існування не може бути. Є такий, можна сказати, анекдот, чи така історія, де жив собі вовк, і, ну, так, сучасному говорить, можна таким на розслабоні. Жив, нічого собі не жив, і так собі просто цілими днями по хвойке там собі відпочивав. І однойче побачив, що орли щось так гуляють якусь гульню. Собі так залятають на вершині високого дерева, шибують так вниз, падають і перед самою землею розкрили своє там, розпостирають і взлітають. Ну і так запитався орли, а що ви робите? А ми ось так розслабляємося собі, просто в такий спосіб. Кажу, слухайте, а давайте я з вами. Кажу, ну, нема проблем. А у меня еще есть такая идея. Я часами хожу на такую великую высокую гору, там вывел себе. Может, туда ходим, я тут скочу. Ну, вопрос, полетели туда, все, зашел. Ну и кинулись вниз. Себе размовляют, жартуют, что в определенном моменте вы пытаетесь, Волк, а ты крылы маешь? Кажу, нет. Ну ты, волк, и расслабился. Конечно, сами такий спосіб. Чоловік підходить до життя так само в вічності духовно. Здається, що в цей спосіб такого певного розроблення, такого люжного життя, воно так само перекладається на справу Бога, а так naprawdę це те, що веде до згуби на жаль. В житті духовним є цей момент певного змагання, певного інвестиції, бо кожен з нас stanie перед обличчям Pana Boga. Z czym my przyjdziemy? Co jest, czym będzie napełnione nasze życie? Już formuje się tu i teraz. Tak naprawdę, tak jak już powiedział, wszystko pominає, naprawdę wszystko zmieniaється, ale niezmiennym zjawiaється Słowo Boże. Тому це час випробування. Час так само те, що ми сьогодні переживаємо. І це справа пандемії, і це кризис політичний, нашої країни, а тепер ще і різні конфлікти міжнародні, які відбуваються, напевно, не наповняють упевненістю і радістю кожного з нас. Але так направду це все кладеться вельми добре на сьогоднішнє слово, яке ми чуємо від Христа, який каже, як буде це все відбуватися, те, що ми переживаємо, так направду убачите Сина Божого, убачите Сина Чоловіка. Это все может допомогти нам, так направду, у відкритті правдивого Бога, бо ж це емоції самого Бога присутності у нашому житті, і навіть саме Христове Слово Боже, яке ніколи не міняється, залишається таким тривалим, вічним і вічним. Тому просимо сьогодні, а ось таку відкритість для наших серця, таких очей, які вміють бачити в нашій щоденності живого правдивого Бога, і приходять у нашу щоденність, щоб нам допомагати, нам переміняти, допомагати нам в цій дорозі до святості. Нехай досвід Ісуса Христа, живого, правдивого, з мертвих повстаного на цій Eucharystii бути так допоможе. Визнаємо нашу віру. Віру в одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зійшов з неба и втеловился от Духа Святого, з Деви Марії, и стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, був замучений і похований, и на третий день воскрес,
паводле Писания, и узышел на небо, сядить праворучайца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки зайца и сына походить, якому разным зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Адорене надії вічного життя, усім наша молитви до Бога, який прагне щастя всіх людей. Молимся за святый костел, как я обещал людям надею избавления. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто керує над народами, як вони клопотилися о соправдном покої і згоді у своїх державах. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка удільніша у лекціях по релігії, каб яна використала махчимость наблизитися до Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за ахвяру розних шкодних звичок, як вони знайшли у собі і у своїм окруженні сили, потрібні для супростояння прийному впливу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за дітей, как ангелы-охотники оберегали от всякой небезпеки. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как мы распознали в Божьем Слове шлях до вирішення наших штоденних проблем. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Дякуючи Пану Богу за 33 роки сумісного життя, Ірину Володимира, молимося Божому благословенні і всіх потрібних ласках для їх і так само для всіх. Просим. Вислухай нас, Пане. Молимся всіх наших інтенціях, сьогодні сьогодні ми ходимо в Евхаристію. Молимся для здоров'я для наших близьких хворих, для наших хворих парафіянів. Молимся о потрібних ласках, так само для недихів, які опікуються хворих. Молимся о справедливості і правді в нашій країні, о визволенні тих, хто несправедливо осуджений. Просим. Вислухай нас, Пане. Просим Тебе, Пане, выслушай наши просьбы и учини, как мы умели принять Твою допомогу крас Христа, Пана нашего. Аминь. Спел номер 327. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Ласкавий Отче, нехай як вяра, якою ми Тобі складаємо навчить нас жити для Себе і допоможе нам досягнути вічного щастя. Крас Христа, Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому.
Wolnego i sprawiedliwo, słuszne i zbawienne, jak my zausiadł się Tobie składali podzięki. Panie Święty Ojcze, Всемогутny, Wieczny Boże, Pan Chrysta, Pana naszego, bo ją z litości do grzesznego człowiectwa narodził się z Panny Maryi. Про свою муку на крыше вызволил нас от вечной смерти, а про свое змертвоpowstanie дал нам вечное життя. Тому з аньолами і арханьолами і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полная хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Zawody Boże, Ty święty, krynicą wszelkiej świętości. Тому єдності з усім Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес, послал на апостола Духа Святого. Раз Христа просим Тебе, Всемогутный Боже. А святите Те дары росою Духа Твоего, так и не сталися для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно, выдал себе на муки, взял хлеб, хотя по Тобі складаючи, ламав, роздавав своїм учням, кажучи, «Берите і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цело маё, якое за вас будзе выдано». Подобно на повечері, взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи, «Берите і пійте з його усі, бо гэта есть келих крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Очищает смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твое приступание. Вспоминаючи смерть и змертвоповстання Твого Сина, віруємо тобі, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякую, що вчинив нас Бог настоятелем над Тобою і служителем. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа. Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел, розсіяний по всім світі, досконалі у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Йозефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоя ласка дійшов з гэтага світу, і дозволимо бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вічному, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II, и всеми святыми, які справдих подобалися Тобі. Как з ними ми хвалили і прославляли про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, с Христові у Христі, Тобі, Божа Ойче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вічні. Молимся до Отца Небесного, як нас научив наш Пан Ісус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди во
всего злу. Я ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Как мы были завсюди вольны от греху и захованы до вселяка неспокойно. Czekali spełnienie szczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокойно покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И пусть ласкаво, згодно с Твоей волей, дарись спокойной вітності. И живейший благодариш, віки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. И передайте ближним знак спокойно. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Баранин Божий, ось той, хто бере на себе грехи світ. Щасливе, покликане на вечерю. Пане, я не варты, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Моє щастя у близькості до Бога. І я сподіваюся на Пана. Спев номер 23. Под Твое приходим веры, щирым сердцем полным веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый с неба. Милость Бога заяснела,
wzmocnię sakramentalnymi darami покорно Ciebie prosi. Капа Eucharystyczna, wiara, jaką Syn Twój nam nakazał składać na wspominanie. Poweliczył nas любовь do Ciebie i do bliźnich. Przez Chrysta Pana naszego. Кстати, для вас пише послухайте повідомлення конференції католицьких біскупів у Білорусі відносно допомоги мігрантам, які знаходяться на білорусько-польській границі. Уважаемые святари, браты и сестры монастырских супольностей, дорогие браты и сестры в Христе. Ось уже несколько дней на белорусско-польской границе протягивается беспрецедентный кризис мигрантов. Его ахвярами являются беженцы с краин Ближнего Схода. Серед яких есть дети и молодь, и які весь час знаходяться у лагері під голим небом непосредньо перед державною границей. Это люди знаходяться в критичній ситуації, бо позбавлені необхідних сроків для життя і терпять з причини голоду, холоду, відсутності даху над головою і елементарної медицинської допомоги. І як християни ми не можемо бути обіякнені до речаїсності і терпіння, маючи завжди в пам'яті слово Ісуса Христа, який казав: «Я був голодний, ви дали мені їсти, і прагнув, ви напоїли мене, був голий, і ви опанули мене, тое, що ви зробили одному з цих братов моїх менших, ви мені зробили». Нам наш моральний обов'язок долучити до справи допомоги мігрантам, які в цей час знаходяться на державній границі. Тому звертаємося до вас, шановні святари, з просьбою організувати матеріальну допомогу в наступних формах. Перше. В ближайшую неделю, 14 листопада 2021 года, во всех парафиях, у всех 4 диецезій на Білорусі провести збор установки грошових ахвярувань, які належить передати Карітас Гродзенській диецезії з призначенням на допомогу біженцям. Існує можливість так само передати грошове ахвярування Карітас Гродно через систему електронних платежів АРІФ. Другое, при парафіях
города Гродно организовать сбор материальных сродков, теплое одение разных померов, обуток, сродки особистой гигиены, ковдри, дитячі речі, пялюшки, памперси, одіння і так далі. Можна так само додати продукти харчування з виключенням свинини, найлепш з довгим терміном придатності і які не потребують спеціальних умов заховання. Собрані речі і продукти харчування будуть собрані з парафій співпрацівниками Гродзенського Карітас і передадені потребуючим. Уже тепер дякуємо всім, хто відгукнеться на цю просьбу о допомозі і проявить солідарність з людьми, які опинилися у тяжкій життєвій ситуації. Нехай вам одудячить усемогутний Бог, а Найсвятейшая Панна Марія, Мать Милосердности, опекуется вами. С пасторским благословением католицкие бискупы Беларуси. І розпише послухайте душпасторські об'яви на календарі церкви неділі. Звичайно, щиро всім дякую за супольну нашу сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто прибирав нашу каплицю на протягом тижня і так само вчора. Дякую за всі складені керування, за всіляку допомогу у працях, у парафії, у різних справах. Щиро дякую. Особливо дякую за керування на службу Богу Костьола. Як завжди можна це бути сьогодні вчинити. На гэтай тыдні літургіі мы адзначаем аўторак 16 лістапада успаміна Святейшай Панны Марыі Маці Міласэрнасці, добра нам знаной Маці Божай Ваставрамскай. У сераду 17 лістапада успамін Святой Эльжбеты Вільнёўскай і Саконіцы. Яны наступная недзеля 21 лістапада. Гэта ўрачыстасць Пана нашага Езуса Христа, Валодара Сусвету. У гэты дзень на імшы у 13:30 ksiądz arcybiskup Józef Staniewski, nasz mitropolit, udzielił sakramentu konfirmacji naszej młodzi i dorosłym parafianom. Tak samo przypominaємо, że tradycyjnie, że zbory kierowania u następną niedzielę, właśnie w niedzielę Chrysta Wolodara, wyznaczają na potrzeby duchownej w seminarii, na formowanie klieryków, nowych świętarów. У середу і п'ятницю листопада запрошуємо на супольне наше набоженство, інтенції наших близьких померлих. Випомінкове набоженство починається о 18:30. Кожного вівторка о 19 годині у каплиці відбувається набоженство про заступництво Святого Антонія Падуанського і у гэтых інтенціях відправляється спадкова свята імша. Кожну середу запрошуємо на набоженство до Святого Юзефа. Усім юбілятам, imennikom nadchodzących tydni składane najlepsze pożądania, Bożego благословення, здоров'я і усіх потрібних ласк. Запрошую ще супольно разом помолитися в інтенції і Владимира з нагоди їх на свято сьогоднішнє, як і Кадаліни, просячи Бога благослови. Твоєї обороні. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погаджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. І так само після святої мши, як і з привищу, можна буде скласти вірування на допомогу. На сьогоднішній день привіться дар Божого благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззарадне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 187.